Те, що зараз поменшало людей на вулиці через нові військові правила, ні для кого не секрет. Це в тому числі впливає і на бізнес. Немає клієнтів, погіршилась логістика і взагалі не зовсім зрозуміло, що відбувається і як буде далі. У цьому відео зібрав для вас відповіді на типові питання про військовий облік для бізнесу та громадян і обговорюю їх разом з нашим військовим адвокатом Святославом. Додивляйтесь до кінця, буде супер цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підписуйся на мій канал, щоб не пропускати корисні відео, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху. На ролик. Почнемо з актуального питання. Чи може мобілізована особа бути одночасно ФОПом, чи треба ФОП все ж таки закривати? Закон про військовий обов'язок та військову службу дає досить чітку відповідь на це питання. Якщо вас прийняли на військову службу у зв'язку із мобілізацією, або це відбулося у особливий період, який якраз і діє зараз, державна реєстрація підприємницької діяльності не припиняється. Більше того, закон визначає, що на час дії військової служби військовослужбовець повністю звільняється від оподаткування і для цього йому потрібно мати наказ про мобілізацію. Тобто загальна відповідь полягає у тому, що ви можете паралельно бути і ФОПом, і мобілізованим військовослужбовцем, проте є завжди певні винятки. Якщо ви є так званою військовою посадовою особою, тобто обіймаєте штатну посаду, яка має організаційно-розпорядчі чи адміністративно-господарські функції, то згідно частини 2 статті 25 закону про запобігання корупції, ви маєте 15 днів для того, щоб здійснити дії, які пов'язані із припиненням вашої підприємницької діяльності. Тобто, простими словами, якщо ви стаєте солдатом, піхотинцем чи займаєте іншу рядову посаду, можете бути ФОПом. Якщо ви стаєте якимось керівником, який, наприклад, відповідає за видачу палива, чи керівником юридичного чи бухгалтерського відділу у Збройних силах, то тоді ви маєте припинити підприємницьку діяльність. Зустрів такий цікавий коментар у своєму попередньому відео на цю тему, що протягом 6 днів для оновлення даних треба просто закрити свій ФОП. І я, насправді, кардинально з цим не погоджуюсь. Якщо ви особа, яка оновлює зараз дані, але не бажаєте мобілізуватися з різних причин, рекомендую мислити таким чином. В реєстрі з'явиться, насправді, дуже багато людей, з яких можна буде обирати, кому ж відправляти повістку. І будуть як безробітні, так і ті, хто є ФОПами, так і ті, хто створюють певні робочі місця. Очевидно, що коли будуть обирати, а кому ж все ж таки надіслати повістку, в першу чергу візьмуть людину, яка не має роботи, і лише в другу чергу ту, яка створює певні робочі місця та платить гарні податки. Звичайно, гарантій тут немає, але ви зі свого боку маєте сприяти тому, щоб збільшувати свої шанси та ймовірності такими своїми діями. І це, я думаю, всім зрозуміло. Пам'ятайте, що закриття ФОП не означає, що ви видалите себе зі всіх реєстрів. Просто в реєстрі буде писати інформація, що ви ФОП закрили у певну дату. Я б навпаки всім, хто ще ФОП не відкрив і працює чомусь в сіру, рекомендував пошвидше відкривати ФОПа і працювати в білу та показувати свою економічну ефективність і користь для держави. Це наш військовий адвокат Святослав Попович. Він довгий час працював військовим юристом в військовій частині. Зараз працює з нашою командою, тому розберемо з ним декілька типових питань. Наприклад, якщо в мене військовий документ якогось там 17-го року, 20-го року, тобто до початку війни, і в мене там, наприклад, непридатний до служби, чи знятий з обліку, або ще якісь формулювання, чи можу я цим якось скористатися, і чи треба мені обновляти дані? Залежно від типу документу і відмітки, які є в даному документі, потрібно робити один із наступних відповідно дій. Якщо в документі відповідно військово-обліковому, це ми говоримо про військовий квиток та тимчасове посвідчення, зазначено, що особа знята з обліку, підкреслюю, знята, не виключена, це тоді обов'язково людині потрібно поновлювати свій облік відповідно і йти в ТЦК та протягом 60-денного строку з 18 травня по 18 липня обновити свої дані. Якщо ж ми говоримо про виключене з військового обліку, це є зовсім інша категорія осіб, відповідно, яка вже не відноситься до категорії військовозобов'язаних, що минулим законодавством, що новим законодавством зі всіма змінами. Ці особи, відповідно, не мають йти в ТЦК та оновлювати свої дані. Але, як завжди, є нюанс. Він заключається в тому, що з практики зараз поглядається чим раз не більше випадків, що особи, які виключені з військового обліку, незалежно, чи це було здійснено до початку повномасштабної війни чи після неї, при спробі перетину державного кордону, відповідно, стикаються з тим, що без наявності штрих-коду на їхніх документах в них виникають проблеми з перетином. А саме їм каже, що їм потрібно вернутися в їхній ТЦК та здійснити процедуру вклеювання штрих-коду відповідно на їхній військово-обліковий документ для того, щоб перетнути державний кордон. Наступне цікаве питання. Чи можуть ФОПу заблокувати рахунок через нові мобілізаційні правила?
Сама санкція законів по собі не передбачає блокування рахунків ні ФОПам, ні фізособам, ні бізнесу. Тобто просто взяти і заблокувати рахунок можливості немає. Проте, якщо у вас внаслідок порушення мобілізаційного закону виникає штраф, то ТЦК передає цей штраф до виконавчої служби. Виконавча служба вам дає 10 днів строк на сплату штрафу і відкриває виконавче провадження. Якщо ви протягом цих 10 днів не сплачуєте штраф, то в цьому випадку вже далі вам накладають арешти на всі ваші рахунки. Приватні, ФОПа, автомобілі, нерухомість та інші речі, про які є інформація в державних реєстрах. Але знову ж таки, якщо ви в певний момент вирішуєте сплатити штраф, то і арешти в той момент сплати штрафу знімаються, і ви зможете вільно користуватися і майном, і рахунками. Зверніть увагу, що рівно такі самі наслідки можуть бути і по відношенню до будь-яких інших штрафів. Якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, якщо вас оштрафує податкова і так далі. Це не є якась унікальна ситуація саме з мобілізаційними законами, а це типова практика для будь-яких штрафів, яких ви ігноруєте і не сплачуєте. Окей, Святослав, а які зараз побутові, популярні причини, щоб отримати, наприклад, оцю відстрочку? Серед найпопулярніших причин, по яких люди звертаються та отримують відстрочку – студентство. А саме ми говоримо, відповідно, про відстрочку у зв'язку з першою освітою, неповторною, підкреслюю, тобто другий бакалаврат, магістратура, аспірантура не працює, якщо вона відповідає двом критеріям. Перше, ця освіта має бути на ступінь вище, і вона має бути послідовною. Тобто після бакалавра йде магістр, після магістра – аспірант і так далі ми пішли. Стосовно, відповідно, спеціалістів, які прирівнені до магістрів, тут також потрібно варто звернути увагу, що для вас тільки підходить аспірантура для того, щоб отримати відстрочку. Магістратура – це буде вже рахуватися повторна освіта, і відстрочку ви не зможете отримати в даному випадку. Та, стосовно інших підстав для відстрочки, також варто зазначити поширену доволі інвалідність дружини другої групи. Звертаю вашу увагу, що згідно змін до нового законодавства, третя група вже не підходить як підстава для відстрочки, так само, як і інвалідність там дальніх родичів поза першим ступенем спорідності. Тому підставою для відстрочки є інвалідність дружини другої групи, а також батьків та батьків дружини, батька-мати першої, другої групи інвалідності. Кабінет міністрів видав величезний збірник правил із вручення повісток, який затверджений 560-ю постановою Кабміну від 16 травня 2024 року, і це документ аж на 80 аркушів А4. Серед цікавого в ньому йдеться, що повноваження оповіщати громадян про повістки надаються навіть ОСББ та ФОПам, які обслуговують багатоквартирні будинки. Цих осіб зможуть включати в так звану групу оповіщення. Тобто тепер повістки зможуть вручати дуже велике і широке коло осіб. Базово вручати повістку і далі можуть представники ТЦК, очевидно, представники районних чи міських адміністрацій, також сільських чи селищних рад, також можуть вручати повістки так звані групи оповіщень, і вони можуть складатися із поліцейських, директорів ОСББ і ФОПів, що обслуговують багатоквартирні житлові будинки, які, відповідно, діють разом в єдиній групі оповіщення. Також можуть вручати повістки представники закладу освіти, в якому особа навчається, ну і, звичайно, що представники якогось підприємства, де особа працює. Добре, а якщо не оновити ці дані, що може відбутися? А якщо вчасно не оновити дані, відведений строк нагадується на 60-денний строк, відведений новим законом, вас може, скажімо так, спіткати три види санкцій. Вони можуть бути введені як одночасно, так і паралельно. Перший, за який найбільше чули, напевно, він найменш небезпечний, це є обмеження права користування транспортним засобом. Тобто на певний час вилучають права. Другий, більш поширений, люди стикаються з ним вже навіть до прийняття цього закону, і зараз це особливо набуло актуальності, це є оголошення в розшук особи для її затримання. Тобто, так мовити, внесення в базу АРМОР. Поліцейські мають доступ до бази АРМОР. Якщо вони, наприклад, ви навіть порушили правила дорожнього руху, і ви при перевірці документів виявляєте всі бази, вони змушені вас затримати. Так само це може вас спіткати, якщо ви захочете скористатися державними послугами. Наприклад, підете в МРЕО переоформляти машиною, чи захочете додати собі категорію прав, так само будьте готові, що якщо ви знаходитесь в цій базі, вас може бути затримано та доставлено найближче ТЦК. Ось, стосовно третьої санкції, а це саме, відповідно, ми говоримо про штраф. При сплаті штрафу в розмірі 17 тисяч гривень на перший раз, ви, в принципі, не вирішите своє питання, якщо на вас склали даний адмінпротокол. Тому що повториться процедура повторно, на вас знову буде можливість накладення повторного штрафу. У попередньому відео я детально розповідав про обов'язки щодо військового обліку у підприємствах, установах та організаціях, і у зв'язку з цим є питання щодо ТОВ, де є лише один власник –
та директор. Згідно пункту 34 постанови Кабміну 1487, підприємства, установи та організації зобов'язані протягом 7 днів з моменту видання наказу про припинення чи звільнення чи прийняття роботи на особу подавати повідомлення в ТЦК. Як бачимо, не вказано ні про те, що це стосується підприємств з певною кількістю осіб, ні про те, що ТЦК самі мають попросити вас подати такі повідомлення. Отже, робимо висновок, якщо ТОВ має лише директора-засновника, то воно все одно має повідомляти про цього директора-засновника, не чекаючи запит ТЦК. Ну а знову ж таки, якщо не повідомляє, то ризикує отримати немаленький штраф із неведення військового обліку. Який сенс продовжувати ФОП, якщо бронь і так не видають? Дійсно, стаття 25 закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яка якраз визначає те, а хто ж може подавати заяву на бронювання, не передбачає, що ФОП є суб'єктом, який може бронювати себе чи своїх працівників. Тобто жодного формату економічного бронювання на сьогодні не діє. Хоча можемо вже місяцями бачити балачки у засобах масової інформації, що це введуть, але на практиці, звичайно, нічим поки що скористатися в сьогоднішній момент не можемо. Тобто, поки що ФОП не може забронювати ні себе, ні працівників, але в будь-який момент краще бути готовим, тому потрібно мати ФОПа і в разі чого ви зможете податися. Крім того, хочу звернути увагу, що коли вводяться державні пільги, досить часто ці державні пільги вводяться таким чином, що має бути ФОП, який подається, давніше зареєстрований, тобто, наприклад, до моменту введення цієї пільги. Тому, якщо ви створите нового ФОПа вже коли введуть цю пільгу, може статися така ситуація, що, наприклад, ви вже на неї не зможете податися, бо на неї зможуть подаватися тільки ті, хто були зареєстровані до того, і ті, хто до того платив непогані, немалі податки. Тому, як я вже говорив, краще завжди бути готовим до змін, і якщо якесь законодавство про економічне бронювання все ж таки приймуть, мати повністю готового підприємця, зразу подаватися і користатися всіма новими можливостями. Окей, Святослав, а скажи ще таке питання. Для звичайного громадянина, для звичайної людини, де зараз краще обновити свої дані, якщо людина прийняла рішення вже оновити ці дані? Я би виокремив саме ТЦК, саме такий старий, страшний метод для всіх, тому що в нього зараз, згідно нової постанови Кабінету міністрів України від 16 травня, є певний бонус. А саме, що якщо особа подає заяву на відстрочку від мобілізації, впродовж її розгляду, по-перше, особа не може мобілізувати, а друге, при погодженні цієї відстрочки є можливість не проходити ВЛК. Що це нам дає? Якщо ви реєструєтесь, наприклад, в Резерв Плюс, так? Ну, в принципі, зараз найбільш популярний метод, який там сотні разів переважає інші, точно не можете бути впевнені, що через декілька днів, як деяких клієнтів, вам прийде, наприклад, повістка на проходження ВЛК, там через місяць-півтора, навіть якщо ви маєте право на відстрочку. Стосовно ЦНАПів, їхня робота, в принципі, вона ж зараз тільки налагоджується, тому що перед самим запуском тільки почали надаватися інструкції стосовно того, як вони мають діяти, як вони мають приймати і загалом працювати. Тобто це такий метод, в принципі, я би його поставив на третьому місці. А стосовно резерву плюс, в принципі, для людей, які не мають права на відстрочку, або в яких ВЛК має менше, ніж рік часу, в принципі, як альтернативний метод. Але враховуючи, що його функціонал ще доволі до кінця нам невідомий, що буде запроваджено, що буде додано, що загалом з ним буде, в принципі, я би вибрав, як би це не було дивно, старий перевірений метод ТЦК, враховуючи зміни, які він приніс. Але, знову ж таки, для тих, в кого є підстави для відстрочки, напевно, ТЦК, так? Для тих, у кого немає підстави для відстрочки, можливо, все-таки резерв плюс. Так, так. Ну, тобто, стосовно тої точки зору точно. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, яке можете бачити на екрані, і я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.